Христина Головко, медіа-менеджерка проєкту «Лукаш Фест», також Михайло Федорін, організатор виставки картин у Києві. Отож, розповідайте, що ж таке є «Лукаш Фест»? Добрий всі ранок. Наш Лукаш, та і взагалі Лукаш Фест, це фестиваль, який присвячений геніальному перекладачеві, дійсно знаковій постаті в українській культурі, в українському перекладі, Миколі Лукашу. Цього року у нас сторіччя, у нас є постанова Верховної Ради про відзначення сторіччя до дня народження, яке буде 19 грудня, тому цього року ми так масштабно відзначаємо, організовуємо фестиваль, який включає понад 50 подій різного спрямування. Це мистецькі заходи, наукові конференції, виставки картин, концерти. Ну, взагалі, і ізюминкою в нас є постановка опери. Ого! Так, вперше за незалежності України українською мовою в перекладі Миколи Лукаша у Львові. Так що ми ще розкажемо вам. Дуже цікаво. Ну, по-перше, хочу запитати, чомусь взагалі постать Миколи Лукаша сьогодні вона досить, я скажу прямо, не така вже й відома для широкого загалу. Тому що я, безумовно, багато менше чув, коли навчався в школі, більше чув, коли навчався в Карпенка-Каро і в нашому університеті імені Тараса Шевченка на філологічному. Але я розумію, що все одно люди наші не так вже багато знають. Чомусь така ситуація, як ви це взагалі вирішуєте? Микола Лукаш, він перекладач. Угу. А перекладач нас завжди трошки за кадром. Так? Хоча, чому ми назвали, зокрема, один з проєктів «Наш Лукаш – вихід з тіні», ми хочемо, аби перекладачів витягувати з поза кадру, адже вони розширюють кордони. Угу. Тим більше, його доля складна. Він не був дуже україноцентричний. В свій час його виключили спілки письменників за його позицію, тому що він написав листа на захист Івана Дзюби, що, мовляв, я молодий, Дзюба старший, будь ласка, мене репресуйте, а Дзюбу випустіть. Ні, Дзюбу не випустили, а Миколу Лукаша, відповідно, теж виключили, так. І на 20 років заборонили про нього взагалі згадувати, і його взагалі згадувати, що це його переклади. Хоча в нього мова була неймовірна. Він міг підібрати понад 200 синонімів до одного слова. І що, зокрема, важливо, він використовував слова живої української мови, якою послуговувалися в той час. Тому його переклади геніальні. І, зокрема, він неймовірно багато перекладав віршів. Ви з такою любов'ю це розповідаєте, не можу просто натішитися. Так, тобто ви відчуваєте, що це ваша місія ознайомити українців з цією персоналією. Так, звісно. От, зокрема, проєкт «Наш Лукаш – вихід з тіні», який ми зробили у Києві, зараз презентували, 13 вересня було відкриття виставки, ми зробили мультимедійно-мистецький перформанс. Угу. Михайло, може розповісти? Ми чекаємо вас на наших виставкових залах на Андріївському звозі 5/31. Дуже дякуємо. Зали. Так, дякуємо. А глядачам можна теж з нами приходити? Так, звісно, так. Безкоштовно. Обов'язково. До середи вхід безкоштовний з 11 до 19. Андріївський звіз 5/31. Виставкові зали Державного історико-архітектурного заповідника «Стародавній Київ». Угу. Там кожну годину є мистецький відеоперформанс. У нас 3 виставкових зали, більше ніж 70 робіт, 48 художників. Це акварелі. Це сучасна акварель з 10 країн світу. Угу. По мотивам творчості Миколи Лукаша. Угу. Тобто художники малювали картини спеціально до перекладів і до оригінальних текстів. Надзвичайно. А плюс ще у нас відео-перформанс, тобто ми знімали іноземців, які вивчили спеціально українські переклади Миколи Лукаша і знімали в різних локаціях. Ого. І також українців, які читали оригінальні тексти. І в нас такий от відео-перформанс, ми це поєднали зараз, оскільки в нас тривають виставки, щоб більше людей прийшло. Ми їх не всі публікували в інтернеті, але після виставок, зокрема, виставка поїде до Львову, далі вона поїде в Франкфурт. Німеччину. Цього, так, Німеччину. І вже є деякі запрошення, оскільки ми почали вже ходити на ефіри, то в нас є вже запрошення ще за кордон. Ми будемо раді допомогти. Так, і вона далі поїде, ми маємо, але хочу наголосити, що це реально дуже унікальні роботи, тому що це, по-перше, акварель, як вже Михайло сказав, а по-друге, кожен художник, він має своє прочитання. От Михайло сам художник, він... Я думаю, він може більше сказати, як і митець, і експерт. Я вже бачу, так, Михайло, є, що...
є. Дійсно. Так, це дуже цікава акварелі. А ще я хочу сказати, що ця виставка прийде у Швецію та у грудні у Австралію. Ого, тобто географія настільки широка, що навіть за межі Європи і, можна сказати, один з найдовших таких шляхів, який можливий на планеті, так, у нас з України до Австралії. Так, так, так. А потім ми ще у грудні будемо робити банерну виставку присвячену Миколі Лукашу. Це у грудні у нього день народження. І ще ми будемо робити акції у всіх наших музеїв. Це музей Михайлівського Золотоверхого собору та музей Кам'яниця Київського Війта на вулиці Константинівській, 6/8. Вау, так, тобто така просвітницька діяльність. Так, масштабний проєкт, направду, в нього залучені дуже багато людей. Зокрема, нашою головою і такою людиною, яка це все організувала, є Тетяна Савчин. Це донька Валентини Савчин, яка досліджує Миколу Лукаша. Угу. Це не просто все так, так? І в нас, це всі ми працюємо на волонтерських засадах, тому що всі ми любимо і закохані, насправді закохані в переклади Миколи Лукаша. І нам просто пощастило, то, що департамент охорони культурної спадщини в Києві. Ми зустріли взагалі Михайла на одному з брифінгів культурних, і ми просто його заангажували до цього проекту. І я дуже вдячна за те, що взагалі погодились провести, тому що це величезна робота, повісити ці картини, провести медіа-роботу, закликати людей прийти. І ми хочемо сказати, що дивує, що приходять маленькі, і старші, і студенти, тобто дуже широкий спектр людей, які знають творчість Лукаша, або навіть не знають і знайомляться. І не могли так навіть мати думки такої, коли читали. Тобто зайвих людей немає ні в команді, ані тих, хто так приходить. Але ось розкажіть все ж таки, нагадайте нам, чи навпаки відкрити ось цю завісу таємниці, які переклади належать саме перу Лукаша. Всі ми брали до рук книжку «Аліса в країні чудес». Uh-huh. А перший переклад зробив Микола Лукаш, wow, між іншим. Wow. І один з найскладніших перекладів – це був «Фауст». Це унікальний переклад, за нього взявся ще Франко, але оскільки там дуже багато автентичних слів німецьких, це був дуже складний переклад для Лукаша, але він його зробив феноменально, блискуче. Також Декамерон, Боккаччо. І ще така неймовірна здатність Лукаша – перекладати лібретто до опер. Це не треба просто бути перекладачем, це треба бути музикантом, тому що це ж співають. Це ж українська мова, влити її, перекласти з оригіналу і влити це її. Це колосальна робота, ще й треба на цьому розумітися. Здається, що ви так закохані в цю людину, що як ви вірите в те, що душа перероджується, то ви, мабуть, просто... Ну, це насправді місія, так? Місія українців, людей, культури, мистецтва, підтримувати і нести це. Так, але розумієте, кожна людина, мені здається, от і Михайло, і ми всі, які залучені до промоції української культури, вони закохані в українську культуру. Українську спадщину, українських поетів, письменників, літераторів, художників. Тому що коли ти бачиш такий неймовірний ентузіазм, ти не можеш просто пройти повз. Ну не можна. Ми вже ще бачимо, і ми просто хочемо все дізнатися. До речі, тут є запрошення. Все так, зараз... так, звісно, вам це запрошення. Так, одразу, так. Це виглядає так. І ще ви хотіли. І ще Лукаш Фест і виставка «Наш Лукаш. Повернення стіні Київ» проходять в рамках проведення Днів європейської спадщини у Києві, який проводить Департамент охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. І ми вас запрошуємо на наші дні. У нас з 26-го по 29 цього місяця будуть 18 івентів в цих рамках Дні європейської спадщини. Де можна ознайомитися з усіма цими заходами та івентами? На сайтах Міністерства культури, на сайтах Київського науково-методичного центру і на сайті Державного історико-архітектурного заповідника «Стародавній Київ». Ти на наших Фейсбук. Тобто ми безумовно бачимо, що місія вона набагато ширша, ніж навіть популяризація постаті Миколи Лукаша. Яка ще ось мета стояла перед вами, коли ви лише починали, так і все те, що ви робите? Показати творчість Миколи Лукаша широкому загалу. Так, тим більше залучити молодь. Чому ми робимо, по-перше, в нас вхід вільний на всі події, а по-друге, ми коли кожен захід робимо, ми оголошуємо реєстрацію для допомоги для волонтерських, розсилаємо. Ага. Ми співпрацюємо з університетами, науковими установами, громадськими організаціями, які роблять свою розсилку, і багато молодих людей долучаються вже в процесі. Плюс оперу, про яку вже згадала, ми будемо робити в місті, де
є унікальний арт-простір для молоді, не в закритих оперних залах. Згадували, але не розповідали. Розкажіть, тим більше, як ми знаємо, що Микола Лукаш і знали, і тепер ще краще дізналися завдяки вам. Так. Сам перекладав лібретто. Розповідайте про цей опера проєкт. Опера називається «Лючія дилля Мурмур». Це переклад Миколи Лукаша, з якого він перекладав лібретто. Це унікальна опера, оскільки вона трагічна, 12+. Зразу інтригуємо. Не всім можна дивитися, тому що за сюжетом дівчина закохується в чоловіка, який за якого не виходить заміж, на жаль, тому що було в такі часи, і вона дізнається, що її ведуть не сильно заміж, в кінці вона божеволіє, і навіть є сцена, де вона божеволіє. І це найскладніша, одна з найскладніших партій вокальних, тому що потрібно мати дуже деситуру голосу, щоб це розкрити. Режисерка в нас Юлія Жировкова з Києва, київської солістки, зокрема, солістка Оля Дяків виконує основну роль Лючії. Важливо, що в нас Львівська філармонія грає, то в нас оркестр, а диригент у нас США Теодор Кухар. Так що ми залучили до цього проєкту, до Лукашфесту, максимальну кількість людей, професіоналів, любителів своєї справи. І в нас, до речі, ще є ж промо-ролик, який ми можемо так, показати. Я думаю, що краще все ж таки один раз побачити, ніж 100 разів почути. У нас є можливість прорекламувати вашу подію. Отже, подивимося відео, візитку просто зараз. Вау, розкішне просто промо. Ще більше захотілося побачити. Давайте, в нас вже майже не залишилося часу, і давайте залучайте людей, щоб йшли всі, і маленькі, і великі, і всі, хто знають про постать Лукаша, і хто вперше лише в нашому ефірі почув. Ми всіх запрошуємо долучитися до подій, взяти участь, прийти подивитися на Лукашфест. Ми є в всіх соціальних мережах, сторінках, та й наш з Михайлом можна знайти, і також нашу команду. Ми дякуємо Українському культурному фонду, який дав нам грант на знакові події до української культури, які нас підтримує в Львівській міській раді, Львівській обласній державній адміністрації, Київському департаменту охорони культурної спадщини, всім, хто нам допомагає. Чекаємо, друзі, це унікальна подія, і вона буде лише раз. Ця опера 12 жовтня, 19:00, Львівське трамвайне депо. Це єдиний раз, коли вона буде ставитись. Звісно, ми будемо робити запис, але невідомо, чи він десь буде, тому будь ласка. Будемо просити, щоб ще було показано, але ми розуміємо, що нагодою треба скористатися. Унікально, це подивитись наживо. І, зокрема, приходьте куди? На Андріївський узвіз 5/31. До виставкових залів Державного історико-архітектурного заповідника «Стародавній Київ».